Координатором тітушок був екс-міністр внутрішніх справ України Віталій Захарченко. Таке встановила слідча група, яка нині звітує про розслідування трагічних подій на Майдані. Саме Захарченко та люди з його оточення керували злочинними угрупуваннями та фінансували їх. Протиправна діяльність тітушок не була якоюсь спонтанною, хаотичною чи окремою. Це чітко діяльність, яка скоординована представниками колишньої влади. Наприкінці лютого 2014-го тітушок оснастили. Надали зброю із мобілізаційних складів Міністерства внутрішніх справ. Загалом видали 408 автоматів та 90 тисяч патронів. Зброю і досі не знайшли. На сьогодні залишається невідомим доля 408 автоматів, розданих з цієї бази. За час розслідування нам вдалося знайти та вилучити 6 таких автоматів у представників злочинних груп. Так само, як і доля зброї, не визначена й доля керівників тітушок. Більшість підозрюваних втекли за кордон і є недоступними для наших правоохоронців. Ситуацію змінило оголошення міжнародного розшуку, та Інтерпол відмовляє. Інтерпол не ставить міжнародний розшук посадовців чи інших підозрюваних, пов'язаних із злочинами на Майдані. Відмовляє, вбачаючи там начебто політичні переслідування. Не виходить навіть засудити екс-чиновників заочно. За українським законодавством зробити це можна лише за умови оголошення міжнародного розшуку. Відтак, працівники правоохоронних органів пропонують спростити процедуру притягнення до відповідальності, подали відповідний законопроект у Верховну Раду.